Вітаю вас, з вами магазин «Автозвук.UA». Сьогодні ми розглянемо гідравлічний домкрат від компанії CarLife, модель BG403P. Постачається домкрат в такому фірмовому кейсі, пластиковому. Вантажопідйомність у даному домкраті до 3 тонн. В комплекті у нас є інструкція, домкрат і ручка, яка складається з двох ось таких металевих трубок. Домкрат абсолютно повністю металевий, включно з упором, який ось таким чином додатково викручується. В домкраті використовується всередині олива, тому транспортувати потрібно виключно в вертикальному положенні домкрат, щоб ця олива не витікла. Домкрат на один шток. Максимальна висота підйому 340 мм, висота підхвату мінімальна 180 мм. Для того, щоб почати працювати і шток підіймався, у нас є відповідний фіксатор. Провертаємо до кінця вправо і можемо починати працювати. Ось так шток підіймається. Для того, щоб шток опустився, фіксатор провертаємо вліво. І під вагою шток починає опускатися. Все просто. При купівлі на даний домкрат також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.